Мамка, мамка, пішли, дачний прапор піднімати. Пішли. Сонечку, кажи, що не в ту сторону зараз йдеш. Прапор дачний піднімати в тій стороні. Та що, забув де прапор піднімати, сюди тробити. Чого ти туди пішов? Та мені там вже на дві гілок, не те ж саме. Піднімаємо та піднімаємо. Треба там ж міняти дислокацію. Та й дуже йду. Ну що там на вулиці? Цілу ніч Михайлом блискало. Спати не давало. Не блискало, блискало, я чув. Ну, що там чув? Ну що там? Щось і прапор не хочеться піднімати. Що ти мене хочеш? Давай я підніму, давай. Дай ти вже мені своє піднімай. А то все прешся поперед мене. Дозволяй сьогодні. Я добрий. Та й на вулицю не піду, щось там мокровато. Мамка, давай, дачний прапор піднімай. Дачний прапор, бажаю. Піднятого, давай, мамка, дачний прапор піднімай. О, і що там на вулиці? Сонечко, скільки там? +20, що там? Ну, похолодненько, але не холодно. Ну, давай, Соні, коронне слово. А всіх підписочників вітаю з гарним робочим і неробочим днем. Ще торгун. Ваша Муся, цюмки-бумки, пока! І я вітаю, ваш Сонік, цюмки-бумки, пока! Всім гарного дня!